Їхав я з похорону, їхав з села, там, де я народився від батьків, і їхав додому, в город. Машина в мене грузовик, така був з грузовий, я не їжджу швидко. Максимум 80 кілометрів і то при сухій дорозі, а при такій, де я їхав 60, ну може 70, і то не на що ні. Я не пам'ятаю точно, розумієте, бо я от, іменно цей момент, коли то зіткнення, не, зовсім нічого не пам'ятаю. Я очнувся, очі відкрито, переді мною стояв священник. Я ще запитав його, звідки він каже, я просто проїжджав по дорозі. Я не думав, що він відспів вже мою жінку і тітку. Хворі доставлені з політравмою, тобто різні ділянки тіла травмовані. Домінуюча черепно-мозкова травма, оскільки він тут перебуває. Також травма грудної клітки, забій грудної клітки, забій тазу, кінцівок, органів черевної порожнини. На даний момент домінуюча черепно-мозкова травма, перелом склепіння черепа і внутрімозковий крововилив. Стан середньої тяжкості, життю не загрожує ніщо, потребує такого тривалого лікування.